Усім привіт! Ви на каналі Hello and! Сьогодні ми прийшли весною у ліс. І ми будемо збирати квіточки мамусі на день народження. Йдемо до лісу. Є вже гарні квіточки тут? Подивись. Ага. Будемо їх збирати чи? Давай. Пробуємо такі гарні кошик, як мами, так? Пахнуть квіточки? Вони пахнуть як підсніжники. Як їх багато, правда? Гарний букет, мамусь. Ми потім завжди поскладемо. Дендай. Як багато фіалочок. Ну і ну, не знаю, чи нам навіть кошечок не хочеться. Дивись, тату, що я знайшла. Що ти знайшла? Кущики, такі гарні рожеві квітки, так? Клас. А у їх зривати не будемо, правда? Нехай ростуть. Ось таку гарну квіточку ми знайшли. Але я не думаю, щоб її рвати, тому що її я бачу так дуже мало. Добре, тоді залишаємо її, так? Ходімо. Приїхали ще один лісок для пошуків. Гарний квіточок. Нам везе на фіалочки, так? Також тут так багато. Назвемо цей місяць рік фіалок. Правда? Ось такий ми кошечок назбирали квітів. Такий гарний фіалочок, так? Так. І що ти будеш? Ще оформляти їх? Угу. Що ти хочеш з ними зробити? Робити композицію. Гарненьку композицію тоді будемо мусити дарувати, так? Так. Добре, сонце. Ось така у мене композиція вийшлася. Зараз я йду і буду вітати мамусю. А ну покажи. Дуже гарненько ти потрапилася. Ти зробила садкову фіалку і кошечку, так? Молодець, так.
Дякую. Дуже-дуже дякую. Дуже красиво. Дуже красиво. Ви сьогодні не збирали такі квіточки, так? Треба їх поставити тепер у квіточку, добре? Зустріч.